українці захищають країну не тільки зі зброєю в руках. Ті, хто залишився в тилу, забезпечують надійну підтримку нашим бійцям. Так, семеро жителів Запоріжжя ремонтують військову техніку, роблять це буквально на ходу. Зустрічають колони військових машин, які проходять містом, і просто на маршруті. Допомагають запчастинами і, власне, ремонтом. За місяць відновили 13 автівок, розповідає Марина Моїсеєнко. Бої на передовій, підтримка в тилу. Запорізькі патріоти взялися шукати запчастини для вантажівок, автобусів та інших машин, на яких воюють українські бійці. У Запоріжжі городяни зустрічають колони військової техніки, яка проходить містом, та майже на ходу ремонтують автомобілі. Щеплені, а зараз так більше нічого сказати не можу. Зараз розберемося. Я так думаю, якщо все поставили правильно, то машинка повинна сьогодні уїхати. Три «Урали» для перевезення боєприпасів, санітарний автомобіль, два автобуси, чотири «Зіли» та три «Гази». Майже за місяць відремонтували семеро запорізьких чоловіків. Вони ледь знаходили необхідні запчастини. На лікування глаз капіло, ну, коль такі діла, глаза подождуть. Серце кров'ю обливається, коли я от це от смотрю, скільки їх там погибає. Повністю відчитаємося. Роботу, яка коштує декілька тисяч гривень, не враховуючи вартості запчастин, місцеві автослюсарі виконують безкоштовно. Машини, які їздять на АТО і приїжджають, і якщо поламалися, затягують до нас, ми ремонтуємо. Якщо брати по деньгам, зняття і установка КПП, заміна сцеплення, то десь около тисячі гривень. Ну, так як ми цю техніку обслужуємо безплатно, за гроші розговор у нас не йде. Значні знижки на запчастини роблять підприємці, коли дізнаються про необхідність допомоги українським захисникам. Диск відрізняється від інших, усилений, пружинок. Видите, всі пружинки забиті. По 300 рублів, да? А взагалі ціна його 390, 420, 430, 480. От такі ціни. Тобто, от це якби оптова ціна, по такій ціні я вам і віддаю. Про проблеми на передовій майстри дізнаються телефоном та намагаються розширити контакти з військовими, щоб відремонтувати якомога більше машин. Своєї черги очікує двигун від львівського автобуса 95-ї аеромобільної бригади. Його залишили тут, коли військові виїздили з Чонгара на нове місце дислокації. Запорізькі чоловіки взялися зробити капремонт двигуна, замінити паливну систему та коробку передач. Це КАМАЗ з воєнних дій. Ну, где-то з тих регіонів. Повна заміна блока, реставрація коленчатого вала, заміна поршневої повністю. І потім в бой. Підтримали городяни і військових 24-ї танкової бригади та батальйон, що потрапив під обстріл у Зеленопіллі. На ремонт прибув автокран «Урал». Без цієї машини вантажні роботи просто зупиняються. Піднімає груз. У мене машина 14 тонн. Більшість, які машини десь поламались, що то не підняти треба, загрузити, перевезти з місця на місце, блоки виставляв. Вона не випаде, вона назад стане в строй і буде виконувати ці завдання, які вона повинна. Запорізькі активісти впевнені, якщо об'єднати зусилля чоловіків, які залишилися в тилу по всій країні, українська армія стане вдвічі сильнішою, а ворог відступить. Марина Моїсеєнко, Дмитро Дубіна, Факти ICTV.